Наші захисники відбили численні атаки російських окупантів на 6 напрямках. Водночас продовжували наступ на Мелітопольському та Бахмутському. Загалом минулої доби відбулося 34 бойових зіткнення. Про це повідомляє Генштаб. Під вогнем окупантів була і Луганщина. З артилерії та мінометів ворог обстрілював Білогорівку, Невське та Макіївку. Євген Солом'ян про новини зі Східного фронту. Докладніше далі. На перешень! На слідущу! Це кадри бою в районі Білогорівки. Його та Невські окупанти обстрілювали з мінометів та артилерії. У Невському зруйновано ще 2 будинки. Росіяни знищують цей населений пункт, як і інші прифронтові села. Рашисти продовжують атаки на Макіївку. Напередодні відбито 4 штурми. Спецоперацію з порятунку людей провели поліцейські Луганщини. До них звернулися родичі подружньої пари з деокупованої Макіївки. У перервах між обстрілами поліцейські прорвалися у прифронтове село. За тиждень поліцейським вдалося вивезти ще 6 осіб із Луганщини. На Сватівсько-Кремінському напрямку тривають позиційні бої. Сили оборони точно влучили в одне з розташувань окупантів. Частина орків знищена. Росіяни, які вижили, фільмують наслідки. Це от БМД-2. Остатки. Отак от. На одному із напрямків фронту окупанти вирішили помститися за свою знищену техніку. Провели аеророзвідку та завдали удару. І поцілили у картонний муляж. Да, муляжик був. Антипостол. Де? Повелися, да? Вони всі Да вони стільки сюди їбали. За це, щоб ви розуміли, муляж. Бахмутський напрямок залишається важким. Бійці 1-ї роти 1-го штурмового батальйону під час бою опинилися в підбитому бронетранспортері. Після влучання в броню бійці згрупувалися, надали допомогу пораненим та зайняли позиції для ведення бою. Возле гарячої ямки. Ми там рядом. Зайняли кругову. Плюс. Внаслідок спецоперації на Бахмутському напрямку воїни 3-ї штурмової бригади взяли в полон полковника, командира добровольчого батальйону Алга з позивним Яла. Давайте, швидше. Оттягуйте. Офіцер приїхав воювати в Україну з Татарстану. Підрозділ ще у середині вересня зазнав чималих втрат у боях за Андріївку. Яка бригада? Укритті біля дороги. Скільки вас сюди заходило чоловік? Они все утром. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили атаки агресора північніше Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник здійснив близько 1.5 невдалих атак. Під обстрілами окупантів була Авдіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка. Попри опір окупантів, наші продовжують просування. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.